Медовий, цибулевий, сірий, цільнозерновий. Неодмінно на заквасці з хрустою скоринкою і неймовірним ароматом. Черкащанин Андрій Феофілов пече крафтовий хліб. Підштовхнув до цього жорсткий локдаун минулої весни. Спочатку пік для родини, потім пригощав друзів, а нині замовлення приймає навіть з Києва. Як виготовляє живий хліб і в чому його секрет, знають наші кореспонденти. Ще на порозі Андрієвого будинку млієш від ароматів. Діти в школі, дружина на роботі, господар чаклує на кухні. На сьогодні замовили зо 30 різних хлібин. Щоб все встигнути, Андрій розпочинає о 2-й ночі. Замість дріжджі використовує закваску, а це технологія тривала – майже добу. Зате такий хліб легше перетравлюється. Бачите, яка заквасочка. Аж це така жива істота. Вона може дихати. Білий, темний, сірий, чіабата і булочки-равлики в асортименті. Залежно від виду, Андрій додає інші інгредієнти – кунжут, смажену цибулю, спеції, сухофрукти, горіхи, мед з холодноярських полів. Так звана звичайна французька булка, за французькою технологією приготована. Ми його називаємо медовий, тому що замість цукру, який є в складі, я кладу туди мед. Секрет вдалого тіста – математичні пропорції борошна, джерельної води, солі чи цукру. Для сірого зважує напіл, житній, пшеничне борошно. Додає рожеву гімалайську сіль, вона більш ароматна. Колір – за рахунок солоду. Для нас тісто замішує вручну, щоб продемонструвати цей півгодинний ритуал. Для кожного виду – окремий заміс. Цей процес не дратує, він скоріш медитативний і значно покращує психоемоційний стан. Цією ароматною і смачною справою родина живе майже рік. Андрій працював менеджером з продажів. Минулорічний березневий локдаун позбавив роботи. У ці вільні тижні Андрій вирішив вдосконалити свої навики випічки хліба. Спочатку частував друзів, потім почав його продавати. Нині встигає випекти до 30 хлібин за добу, але замовлень значно більше. Це щось більше, ніж робота. Це хобі, яке перетворилося у роботу. Тобто це улюблена справа, це те, що надає наснагу. Коштує крафтовий хліб від 45 до 50 гривень. Ще гарячим Андрій сам його доставляє своїм замовникам. Для мене важливо, щоб хліб був обов'язково здоровий, тобто без додавання якихось дріжджів і тому подібне, обов'язково натуральні інгредієнти. Нині на кухні Андрія крафтовому хлібу вже затісно. Чоловік активно шукає в Черкасах приміщення під пекарню, готовий купити спеціалізоване обладнання і найняти 2-3 помічників. Фішка пекарні буде – хліб виключно на заквасті. З любов'ю і натхненням. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.